Дільницю відкрили рівно о 8:00, каже голова комісії Сергій Гусєв. Дільниця відкрилася своєчасно. Порушень поки таких іменно, що касається дільниці, нічого не було виявлено. Єдине, що деякі люди не внесені списки, ну це повинні були люди до 25 числа перевірити свою наявність в списках. Єдине, що ще був один скасований лист, людина поставила відмітку не на тому претенденті на президенти, ми їй виписали подакт, новий бюлетень, а той скасували. На виборчій дільниці зареєстровано 2169 виборців. Серед них 8 людей, які не спроможні самостійно пересуватися. Один з таких виборців не відчинив двері представникам дільниці. В одну квартиру ми не могли попасти. Зараз ми будемо ще раз відправляти. Прийшли родичі і сказали, що вже вони є вдома. З другої спроби два члени комісії, спостерігач та поліцейський, потрапили до квартири і повернулися не з порожньою скринькою. Анастасія Тетещенко – військова. Зараз перебуває у декретній відпустці. Говорить, проголосувала без проблем. Щойно, буквально 5 хвилин пройшло. Прийшли, надали документи, проголосували і все. Ганна Курдова також виголосила свою громадянську позицію. Каже, майбутній глава держави в першу чергу повинен покращити рівень життя людей. Перше питання – боротьба з бідністю. Щоб ніколи не було бідних, щоб ніколи пенсіонери не страдали, щоб люди жили заможніше, так хочеться. І щоб війна, і за мир, щоб не було війни. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.